чудово розбігає капітан команди Вікторія по правому флангу. Є передача в центр на Дзюр, Дзюр залишає, дружків пробиває, вищий воріт пробиває. Сьомий, Микита Семенов, номер 7. Ярослав Телятник, 20. І Яковенко, номер 17. Від Бонзика м'яч виходить за меч, здається, прихотів дати передачу на Дудера. Проти Дудера Денисенко, Дудер пробиває і м'яч. Дружків робить простріл і забиває зараз Ілля Жуган, той, що вийшов на заміну замість Олександра Дружківа, відразу першим дотиком Ілля Жуган. Прикота пробиває цього разу, прекрасно грає голкіпер команди Брюге. Телятник відразу вперед загружає, але м'яч прямує припісінку другого голкіпера команди. Гаврилюк на Бойка. Бойка йде в обіграш, проходить по флангу Микола. Робить передачу, пробиває Татарчук, добивання. І не забиває зараз Мишиловка. Пробиває зараз Бойко зі штрафного м'ячук. Гаврилюка, Бойко прекрасно бігає. Семенов буде отримав жовту картку за порушення правил проти Семенова. Пробиває Бойко, Карпян відбиває, Татарчук намагався добити, але не вдруге, Татарчук на Ліпінську, Ліпінська межовага. Олександр пробиває і м'яч іде на дворітлі після удару Дживаги. Пробиває Семенов і Гаврилюк відбиває м'яч. Стандарт. Максим пробиває, відбиває голкіп, добивання, не виходить добивання, знову пробиває у нас. Бозик і влучає гравця команди Брюк на Дружківа. Проходить передача на Максима. Максим проти Гаврилюка. Йде передача на Катерина. Катерин пробиває. І м'яч йде вище в воріт. Голкіпера. Той відразу кидає на Гаврилюка. Гаврилюк на Бойка. Микола пробиває і забиває. Микола Бойко з кута пробиває. Гравець про голкіпера. Той відразу кидає на Гаврилюка. Гаврилюк на Бойко. Брюге. Точно правильно проти Бойка. Пробиває Олександр і Козирок. М'яч іде. Удар Мишеловки. Хотіли у Касятин, пробиває, знову спробує Мишеловка, не вдалося сьогодні. Брюге, Дружків, йде в обіграш, пробиває Максим і вище воріт йде в м'яч. Після удару приспектує. Вбирання за Бойко, пробиває Микола, по зворот проходить м'яч після удару Микола Бойко. Увага, навіше, за сим. Олександр йде як надалі, Яковенко далі на квітку. Петро віддає на Жугана, Жуган скільки, Дюдар прикоти, пробиває Владислав і повзворот. Пробиває, він не стріляти на Микона. Дюдар пробиває. Угадує кут голкіпера, але не вдається піймати м'яч. Забиває Ліпінський, спокійно переграє Карапетяна. Пробиває, вгадує голкіпер Брюге, удар Жугана. І відбиває. Пробиває Микола, це вгадує кут Карапетян і забиває Бойко все ж таки. Пенальт пробиває, спокійно переграє Телятник голкіпера. І робить рахунок 2-2, але є ще шанс вийти вперед у команди Вікторії. І стійко влучає Дживага.
І в нас серія продовжує. Буде влучений воліт, то буде сильний удар від Семенова. Так і є, і забиває Семенов. 4-3 команда Вікторія веде поки що за рахунком серії пенальті. Спокійно забиває, прекрасно в кут воріт, Денисенко виконує пенальті. І зрівня. Також Романчук забиває спокійно. Карапетяна. Забиває все ж таки Мишеловка. Вгадав кут. Карапетян уже вдруге вгадує. Карапетян, але не вдається. Виконує 9-метровий. Забиває Петрова на силу. Дуель Гаврилюка і Карапетяна. Гаврилюк пробиває і забиває. Без свистка удар. Каза це. Пробиває Гаврилюк і забиває. Все ж таки туди пробиває Гаврилюк. Гадує кут Карапетян. Пробиває кручки і забиває. Сильно. Пробиває Самиляк і вищий воріт. Є і на цьому завершиться серія пенальті. Вікторія проходить далі.